Сьогодні на робочій групі по проєкту екологічної громадської ініціативи ми підвели підсумки голосування за проєкти, подані від територіальних громад. Нагадаю, що сьогодні у нас 28 проєктів є переможцями від сільських, селищних і міських рад. Відповідно, кожен цей проєкт реалізується за кошти і обласного бюджету, і місцевих бюджетів, співвідношення 50 на 50. Кожен проєкт, коли подавався, надавали гарантійний лист про те, що місцевою владою він також є підтриманий і необхідний для реалізації в громаді. Відповідно, після сьогоднішнього засідання всі проєкти-переможці отримують повідомлення про те, що вони є переможці, і отримують кошти для реалізації своїх проєктів.